выдать стипендии, да мы что будем, за мы глупость? будем наказаны. Как Еще вы раз скажете? повторяю, не делайте с нас, ребята. Что, когда вам отказали в чем? Вот кто обращался ко мне за отделением? У нас вот тут серверство какое-то. Что за глупость? У нас демократичное отношение к студентам. Ну что вы глупости говорите? Мы только за. Я лично с вами на 200%. Вы поймите правильно. Ну не мы, не наша вина вот такой ситуации. Еще раз. Я готова. Я же говорю, собирайтесь, едьте в Киев. Там надо требовать. Ну что еще мы можем сделать? Мы сами в такой же... Я простыла лично тут уже в пух и прах. Потому что я сижу тут до 6 часов вечера каждый. Не, ну Виктория Леонидовна, тогда надо сказать преподавателям, чтобы они не ставили им НБ сейчас. Ну конечно они будут ставить. Конечно. Мы сегодня не зривати учебовий процес. Якщо нам будуть дані письмові зобов'язання, поставлені нам сроки дати нам тепло та стипендії, а також зарплату викладачам. Якщо буде зібрані студенти і відправлені в Київ у місті. Хорошо, значить середу, Владимир Николаевич, завтра приїжджає. Ні, приїжджаю. Це повинно бути зроблено сьогодні, тому що сьогодні вийшли студенти. Директор займається цим питанням. До першого... Він буде в середу і сказав, всі питання я готова об'яснити. Я таких обов'язків, я не була там, як я можу давати такі обов'язки? Ну, він просив, подождіть до середи. Я завтра приїду, я готова всі питання вирішити з студентами. Якщо директор офіційно відпустить, то ви виповнюєте, ви офіційно відповідаєте за все, що відбувається в техніку. Ну і що? Він відзвався. Всі повноваження перекладаються. Ну я письменних обов'язків. Директор. Відізвався з відпустки і поїхав до Києва вирішувати проблеми. Але коли вчора стояло питання, ми можемо провести мітинг всього на одну пару. Але якщо нам виведуть усіх викладачів та студентів, адміністрація виїде. У мене просьба, значить, все-таки приїде завтра, буквально він буде, даже завтра. Нами погодились, але потім через 20 хвилин мені передзвонять ну, я не була ні, це незаконно, ми не можемо цього зробити. І кажуть, директор буде лише в середу, він залишиться в Києві в поміщі. І він каже, я у відпустці, якщо він відізвався. Чоловік в Києві, а як поїхати потім до Нікополя з Києва, то він знову візьме від вийде з відпустки, заплатили за дорогу. Як я можу давати якісь? Ну що це за чоловік поїхав в Київ? Це не правда. Ні, він відзвався з відпустки і поїхав в Київ, по цьому питанню. А наказ є про те, що він себе відкликав? Ну, звісно. Він поїхав в Київ. Ми розуміємо, що він поїхав у Київ. Якщо людина відпустить, то є порушення певних законодавців. Добре, зараз я візьму по телефону. Ребята, хорошо, мы ваши все, сейчас у нас оперативка, все ваши требования посмотрим, будем решать этот вопрос. Хорошо.